Близько 100 людей поранені під час протестів у Барселоні. Люди виступали проти арешту колишнього лідера Каталонії Карлеса Пучдемона. Учасники акції намагалися прорвати поліцейський кордон. У правоохоронців полетіло каміння і пляшки. Поліції довелося застосувати гумові кийки. Карлеса Пучдемона, нагадаю, німецька поліція затримала напередодні. Чим це йому загрожує, дивіться далі. Карлес Пучдемон опинився у руках німецького правосуддя, щойно перетнувши кордон Данії з Німеччиною. Машину з колишнім лідером Каталонії затримали біля містечка Шуби, земля Шлезвіг-Гольштейн. На підставі європейського ордера на арешт. Його Іспанія видала у п'ятницю. За словами адвоката політика, права Пучдемона не порушували. З ним поводяться добре. Карлеса Пучдемона затримали у Німеччині по дорозі з Фінляндії. Він прямував до Бельгії, щоб постати, як завжди, перед бельгійським правосуддям. У Фінляндію Пучдемона запросили політики, які йому симпатизують. Тамтешня влада вже готова була затримати каталонця на прохання Іспанії. Однак той вчасно виїхав. Тепер же, як повідомили німецькі ЗМІ, Пучдемона доставили в поліцейську дільницю в місті Нойм'юнстер. Вирішувати долю політика буде регіональна влада. Думки його співвітчизників тим часом розділилися. Не думаю, що затримання Пучдемона – це щось погане. Він мав приїхати до Іспанії і все пояснити. Це логічніше, аніж виїхати кудись і ховатися. Це поразка для нас. Люди незадоволені. На щастя, усі демонстрації до цього були мирними і, сподіваюся, так буде і надалі. Але в глибині душі люди кіплять від злості. Невдоволені арештом Пучдемона вийшли на мітинги у Барселоні. Біля німецького консульства зібралися кілька тисяч людей із вимогами звільнити політика. Акція переросла у бійки з поліцією. Затримано близько 30 активістів. Прихильники незалежності Каталонії погрожують заблокувати траси та влаштувати ще масштабніші протести. Нагадаю, у разі екстрадиції до Іспанії Карлесу Пучдемону загрожує до 30 років в'язниці. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.